коли, скільки і на що йдуть бюджетні гроші? На ці питання має допомогти знайти відповідь новий проєкт електронного врядування «Відкритий бюджет». Створив і впроваджує його Центр політичних студій та аналітики «Ейдос». Сьогодні з Білоцерківською міською радою ми підписуємо меморандум співпраці між центром «Ейдос» і вашим містом щодо запровадження системи «Відкритий бюджет», яка покликана підвищити прозорість використання бюджетних коштів. Ми зробили все можливе для того, щоб зробити максимально зручним використання сервісу для міської ради і максимально зрозумілим для громадян. Відкритий бюджет бере за основу стандартні форми фінансової звітності, класифікує та систематизує їх. Після цього в зручному форматі ця інформація може викладатися на сайті міськради чи інші публічні джерела. Місту це не обійдеться ні копійки, лише бери й роби. Зі своєї сторони ми зобов'язуємося підтримувати в робочому стані дане програмне забезпечення, надавати консультації, пояснення, проводити навчання відповідальних виконавців, а також передавати Білоцерківській міській раді аналітичні матеріали, наші пропозиції. Міська ж влада, у свою чергу, обіцяє вже за місяць внести в систему перші дані. Відповідно до плану, у нас там до кінця жовтня місяця попередньо передбачено, що не буде ніяких ускладнень, це саме відпрацювання структурними підрозділами і приведення їхніх документів і звітної інформації в ту форму, яка буде легко інтегруватися відповідно сюди і розповсюджувати всю цю інформацію. Як же насправді працюватиме відкритий бюджет в нашому місті, має показати час. За попереднім досвідом із системою «Звіт.ПРО», на будь-яку хорошу громадську ініціативу завжди знайдеться чиновник, який її ігноруватиме. Сергій Нечитайло, Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини телеканал «Крокус».